Однією з найглобальніших проблем сьогодення є високий процент захворюваності туберкульозом. В Україні епідемію цієї тяжкої недуги оголошено у 1995 році. Ще донедавна туберкульоз вважався соціальною хворобою. Здебільшого ним хворіли люди, які входили у так звані групи ризику. Звільнені з місць позбавлення волі, малозабезпечені, бездомні, наркомани та алкоголіки. Проте останнім часом паличка Коха знаходить собі пристанище і в організмах цілком нормальних та забезпечених людей. Минулої п'ятниці, 25 березня, у залі засідань райдержадміністрації зібралися лікарі протитуберкульозного диспансеру, санітарно-епідеміологічної станції та представники влади, щоб обговорити усі нагальні проблеми щодо боротьби з туберкульозом та визначити наступні кроки у протидії поширення цієї небезпечної недуги. Хвороба, яка характеризує стан суспільного благополуччя, хвороба, яка з давніх часів вважалася хворобою бідних людей і важких часів. В Україні з 2004 року розроблені загальнодержавні програми боротьби з цим захворюванням. Були перші програми у 2001 році, але ці програми не мали фінансової підтримки, не мали якогось матеріального забезпечення і про якісь такі дієві результати і зрушення в плані боротьби з захворюваністю у нас не було. Сьогодні ми переживаємо 2011 рік, це рік дії останньої програми 2007-2011 років. І десь вже можна підбивати якісь підсумки, вже можна говорити про результати оцих загальнодержавних програм. Я сказала, що вони частково фінансувалися, тобто не всі заходи програми фінансувалися і в межах країни, і на регіональному рівні. І результати, на які би ми сподівалися, вони ще не є такими, скажімо, дієвими, активними. У межах України показники захворюваності на туберкульоз стабілізувалися. Іде зниження по Україні на 2-2,5%. Те, що стосується жителів міста Калуша і Калузького району, то, скажімо, попередній 2010 рік не дав нам таких суттєвих знижень захворюваності. Навпаки, в нас зареєструвався ріст захворюваності на туберкульоз. Далі я, можливо, обґрунтую, чому так сталося, але в порівнянні з 2005-2006 роком, коли в районі в місті спостерігався пік захворюваності, то ми маємо суттєві зниження. На результати боротьби з туберкульозом медична складова – це 20-25%. Більше відсотків в плані боротьби з захворюваності складають і рівень життя людей, і соціально-економічний стан країни, і соціальна забезпеченість населення, і сама санітарна культура тих самих людей, тих самих хворих, які хворіють, які ставляться, скажімо так, не завжди адекватно до стану свого здоров'я. По фінансуванню цієї програми, це вже щоб ми не поверталися, в нашому районі в місті Калуші діяли дві програми, вони були затверджені на місцевих сесіях відповідних ще в 2007 році. Пункти цих програм фінансувалися, можливо, недостатньо. Якщо говорити про міську програму, то там було передбачено 5 пунктів. Звичайно, ці напрямки боротьби з захворюванням вони були забезпечені, але фінансування йшло із міського бюджету, тобто із бюджету установи, тобто міської поліклініки. Додаткових якихось виділень із міського бюджету, власне, на цю програму не було. Те, що стосується районної програми, то і в 2009 році, і в 2010 році на сесіях районної ради приймалися рішення про додаткове виділення коштів в межах 20-25 тисяч, 40 тисяч, це 2008-2009-2010 роки, ці кошти були скеровані на придбання туберкуліну, тому що із загальнодержавних поставок була проблема із цим туберкуліном для проведення туберкулінної діагностики. За словами медиків, як міська, так і районна ради мають докласти максимум зусиль до того, щоб профінансувати усі діагностичні та профілактичні заходи попередження та поширення туберкульозу на Калущині. Адже статистика свідчить, що в Україні щогодини діагностують 4 нові випадки ураження паличкою Коха і щогодину від цієї небезпечної хвороби помирає одна людина.